Нові серії культового серіалу «Секс і місто» будуть присвячені COVID-19. Акторка Сара Джесіка Паркер відкрила деякі деталі сценарію проєкту. На глядачів чекають нові пригоди головних героїнь у сучасному світі з епідемією коронавірусу та розвитком соцмереж. Для Кері, у якої немає родини, крім подруг, що змінилося в професійному плані? Як всі політичні зміни позначаться на ній? Вона досі веде власну колонку? Написала ще більше книг? Записує подкаст? Відомо, що у продовженні серіалу не буде славнозвісної Саманти, акторки Кім Кеттрелл. Подейкують, вона посварилася з Паркер та відмовилася від зйомок. Четвертим персонажем замість неї стане саме місто Нью-Йорк. А також до компанії жінок приєднається азіатка і афроамериканка. Зйомки нових епізодів «Секс і місто» стартують вже навесні. А сам серіал обіцяють випустити до кінця року.